Нова Корчицька школа, точніше НВК, розрахована на 198 учнів. Тут навчатимуться діти з Корчика та трьох ближніх сіл. У будівельників показовий робочий день з хвилини на хвилину. В Корчик Шепетівського району має прибути міністр розвитку громад та території України. Директор школи Микола Гавриш каже, коли 10 років тому завалилося одне крило головного корпусу старої школи, в село приїжджали різні чиновники. До нас міністри, прем'єр-міністри не приїжджали. До нас тільки, яку нуж впроваджувати в нашій школі, коли вона розвалюється, і ми боїмося, щоб дітей тут не завалило і вчителів. Зате, каже директор, який працює в цій школі з 1970 року, приїжджали з перевірками всякі державні інспекції. Закривали на кінці навчального року, на червні місяці, а у вересні місяці відкривали, бо дітей не було де подіти. Учителька географії Оксана Федорчук разом з колегами сьогодні теж у повному складі на роботі у вчительській. Жінка каже, відколи працює в цій школі, відтоді й чекає, що будівництво школи, розпочате в 80-х роках минулого століття, закінчиться. 85% цієї школи вже під знос, вона вже зношена. Під грубками підсовували парти, під грубки ставили, дітки сиділи в одежі, в діти, в шапках, в куртках відповідно. Мінусова температура, вплоть до того, що навіть от в графіні могла вода замерзнути. На сьогодні в школі навчається 100 дітей, але при відкритті школи плануємо, що потужність буде школи 180 дітей. В таких приміщеннях, в яких навчалися наші діти, просто в подальшому вже неможливо навчатися. Це умов не було ні для навчання дітей, ні для роботи вчителів. Директор будівельної компанії-підрядника Олександр Клімчук каже, перша черга будівництва НВК завершена на понад 80%. І якщо надійдуть гроші з Державного фонду регіонального розвитку, до 1 вересня навчальний корпус завершить. Наша компанія бере на себе зобов'язання на 1 вересня закінчити цей, запустити першу чергу цей об'єкт. Чи строки реальні, запитуємо в рядового будівельника Олександра. Звісно, реальні. Чи реальні строки виконання будівельних робіт, у директора компанії-підрядника запитує міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. З їхньої розмови чути, підрядник наразі виконує роботи за кошти компанії. І до цього часу витратили 2,5 мільйони гривень. Та щоб добудувати стадіон, спортивні майданчики, їдальню та закупити повністю все обладнання для нової школи, потрібні 16 мільйонів гривень. Міністр сказав, уряд рішення фінансувати завершення довгобудів ухвалив і гроші невдовзі почнуть надходити. Час для тотальної заміни цих об'єктів вже давно прийшов. Дуже класно, що це буде зроблено в цьому році. Міністр заходив у деякі корпуси Корчицького НВК. Головний – дерев'яний, збудований з уламків колишньої церкви десь після Другої світової. У корпус початкової школи, який більше нагадує літню кухню і який один із нардепів сплутав із музеєм старожитностей. Та пообіцяв, програма «Велике будівництво» фінансуватиметься у повні. Тому всі 11 довгобудів Хмельницької області до кінця року отримають гроші. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.